Вітаю, говоримо про події середи. Спочатку коротко головні теми випуску. Донбасу на Донбасі не переливки. У вінничан новосілля. Здав квартиру і попрощався з майном. БДРМ, який ще вчора був декорацією на екстрім-вечірках та весіллях, сьогодні поїхав на війну. Його броня стане захистом бійцям батальйону «Донбас». Вони звернулися до вінницьких автомеханіків з проханням дати друге життя бойовій машині. Розповіли і про фронтові будні нашим репортерам. Мужніх чоловіків слухала наша Тетяна Орлова. Одна каска та два бронежилети на 10 чоловік. З таким спорядженням батальйон «Донбас» почав захищати батьківщину. Готували навіть коктейлі «Молотова». Зі зброї у комбата Семена Семенченка пістолет, у його заступника Сави – автомат. Пізніше позичили в азовців два гранатомети. Ми одразу заперли 160 бронежилетів ребятам, а коли приїхали, побачили у них по два магазини і... Ну, патроны они носили в мешочках, шили такие мешочки и носили патроны по 30 штук, чтобы потом можно было как бы с этого мешочка. Ну, правда, мы и этот вопрос закрыли. Мы сразу организовали 600 автоматных магазинов и буквально там в течение 3 дней мы их туда доставили. Сейчас с питанием у нас полегче, подключилась Житомирская область, очень нам хорошо помогает. Мы наконец-то перестали стирать носки. Потому что не то, что нам их лень это сделать, а то, что мы сегодня здесь, завтра тревога, их вывезти, им надо высохнуть. Донбасівці кажуть, якби не волонтери, не вижили б. Власним коштом лікують та ховають побратимів. Тому вдячні будь-якій допомозі. Підтримка держави добровольчого батальйону, зарплата 54 та 976 гривень. Не те, що ви дивитеся по телевізору, це 10% всього, що відбувається. Насправді там війна і дуже тяжка війна. Уже Калашникови, как бы это так, не считая минометный огонь. З важкої техніки в батальйоні з майже 500 бійців залишився один ВТР. Хлопці мріють про хоча б кілька броньованих автівок. Зізнаються, танку зраділи більше. Щоправда, пального і на БТР не вистачає. Вот этот БТР йде на задання, його треба заправити. Як заправити? Одна заправка, какая-то там... Барс принадлежит тому, а эти талоны с Киева идите там, заправляйтесь. То есть такой бардак. Все це донбасівці розповіли у Вінниці. Приїхали попросити підтримки і забрати БРДМ. Його для батальйону придбали волонтери, а відремонтували вінницькі механіки. Обіцяли швидко, а вийшло 3 тижні. Машина була розроблена в 60-х роках під той бензин. От стараємося поправити, наприклад, під сучасні бензини, сучасні масла. Вот. Ну, честно сказать, что ее такие технические характеристики улучшаются на современных материалах. Вот это вот вся куча запчастей, это все с БРДМ. Мы это все меняем, ставим более новые. У мирний час броньовану техніку використовували для екстрим-прогулянок туристів чи полювання. Зараз хлопці замінюють старі або втрачені деталі аналогами від вантажівок, адже оригінальних не знайти. Раньше їх можна було легально просто приобрести в воєнських частях, там, на аукціонах. Вот. Воєнні устраивали аукціони по продажу цієї техніки. Зараз, 1 апреля, запретили продажу взагалі любої воєнної техніки. Тому трохи проблематично. Броня БРДМ захищає від автоматних куль та уламків, кажуть фахівці. Крім того, він може пересуватися під водою та вести точний прицільний вогонь. Карабінчик, охотничє ружьо, звісно, яке стріляє пулями Калашникова, 7,62. Вот. Ну, от, зарядимо один патрон. Ну вот смотрим результат. Мы за этими БРДМами не прячемся, а они нас защищают, эта броня. И подъезжает и 300-х туда грузим. Ну чтобы, что надо быстро и безопасно вести, это вот эти машины. Ось цей БРДМ уже в п'ятницю відправиться на схід захищати наших бійців. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». У Вінниці та Агрономічному вітали новоселів. 61 родина скористалась програмою доступного житла та отримала омріяні квартири. Ключі вручали представники міської та обласної влади. Поки що у зв'язку із воєнними діями на Сході програма призупинена, але попередні зобов'язання держава виконала. Тож тепер справа за новоселами – справно сплачувати кредит та відсотки. Як заселяли 10-поверхівку, що на Старому місті, бачила моя колега Ірина Дідух.
33 вінницькі родини тепер мають власні помешкання. Ключі від квартир вони отримали, скориставшись програмою «Доступне житло». Держава кредитувала їх на 100 тисяч гривень під 3% річних. Люди не побоялись у 2012-му вкласти в новобудову. І вже за 2 роки висотку по Тимощука 37 заселяють. Я переконаний, незважаючи на те, що на сьогодні в зв'язку з подіями на Сході програма «Доступне житло» призупинена, але ця програма – це програма майбутнього. Дай Бог, щоб у нас всіх було майбутнє, дай Бог, щоб ми з кожним роком незалежності ставали цивілізованішими, ставали багатшими, ставали тими людьми, які заслуговують на краще життя. Привітав новоселів і виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов. Він запевнив, місто буде розвиватись, а без розбудови та благополуччя вінничан це неможливо. Для цього поруч із державною програмою діє муніципальна. Її не призупиняли, тож наразі стартує 4-та черга будівництва. 204 квартири закладаємо по програмі «Муніципальне житло», де ми розширили коло учасників, а саме в тому числі можуть приймати участь в цій програмі. Це військовослужбовці, які були учасниками і є учасниками АТО на Сході України і їх сім'ї, а також ті біженці, які переїхали зі Сходу. Ключі від квартир уже у власників. Урочисте перерізання стрічки і ось вони, омріяні квадрати. Ганна Швець на свою двокімнатну збирала впродовж 11 років. Перший наш внесок в будівництво мав складати 30% від вартості загального житла. Поетапно, поквартально, після цього фонд сприяння інвестицій перерахував на рахунок будівельної організації 100 тисяч, тих, які ми нас прокредитували. Ну а далі поквартально ми викуповлювали певну кількість квадратних метрів. Ну, нам пощастило, що ціна на них не зросла до кінця того, доки ми сплатили. Вартість квадратного метру на час будівництва склала 4,5 тисячі гривень. Тепер Ганні залишається впродовж 10 років погашати кредит, який надала держава. Ну і, звісно ж, робити ремонт. Спочатку, коли я перший раз відчинила двері цієї квартири, в мене був шок, тому що я ще ніколи не була на об'єктах, які мали чорновий такий вигляд. Мені було страшно. Опанувавши себе, розповідає жінка, взялась за дизайн омріяного житла, узгодила деякі перепланування і вже розпочала ремонт. Планує в кінці вересня, на початку жовтня з родиною переїхати остаточно. Новоселами цього ж дня стали й 28 родин в Агрономічному. Тут здали в експлуатацію 4-поверховий будинок за тією ж державною програмою. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Зупинили за порушення правил дорожнього руху, а затримали за підозру в крадіжках. Вінницькі державтоінспектори помітили машину, яка їхала, ігноруючи знаки. На вимогу зупинитись авто припаркувалось. З нього вистрибнув пасажир і накивав п'ятами. Чоловіка наздогнали, а в сумці його знайшли ключі, відмички та приладдя для зламу дверей. Як з'ясувалось, водій і пасажир – квартирні крадії. На їхньому рахунку майже 30 злочинів на десятки тисяч гривень. Чоловіки винаймали мебльовані помешкання із технікою, жили там певний час, а потім виїжджали, прихопивши абсолютно все. Також пробиралися у квартири вінничан, виносили коштовності, гроші, навіть одяг та взуття. Зберігали крам в орендованих гаражах, а потім збували. За таке грабіжникам загрожують до 6 років ув'язнення. Крадіям доказані епізоди, то, що вони на подільний паспорт знімали посуточно квартири і до ранку вивозили повністю все майно з квартири, лишали тільки люстри. А невдовзі у правоохоронців роботи ще побільше. Їх долучають до роботи по виявленню порушників заборонених на трансляцію російських телеканалів. Глава МВС Арсен Аваков підписав наказ про спільні дії МВС та Нацгвардії з питань телебачення і радіомовлення. Тепер навіть дільничні інспектори будуть сприяти у виявленні кабельних операторів, які транслюють Russia TV. Під забороною 14 телеканалів. Порушників каратимуть згідно чинного законодавства України. Ну, ми продовжуємо наш випуск далі у «Розповідаємо». Особливе спасівське меню для особливих пацієнтів. Центральний вінницький міст змінює імідж. Піщані фантазії на березі Південного Бугу.
Святкове меню для поранених військових на Спаса у їдальні військового санаторію. Звичайні перше, друге та компот замінили на теплі пиріжки з яблуками і маком, виноград, малину і нектарин. Всю смакоту волонтери освятили у церкві. Ходили в церкву, посвятили, і ми все видаємо на столи свячені. 5-кілограмовий каравай з яблуками у синьо-жовтій глазурі. Ним зустрічають поранених солдатів на вході у столову. Чоловіки про такий сюрприз ні сном, ні духом. Людям, звичайно, велике спасіба за такий стіл. Дуже приємно. Ні, бабушки краще. Дома краще. Як і годиться на Спаса, пиріжки з яблуками підсолодили медом. Більше 100 кілограмів його пасічники накачали вночі. Після освячення по півлітровій баночці роздають кожному з бійців. Як і годиться на свята, окрім солодкого, є й подарунки. Бійцям роздають дитячі малюнки та ікони святого Павла. Дякую вам велике за мед, за малюнки дитячі. От дуже приємно, що не забувають, поздравляють. Такі ж подарунки до церковного свята отримують і військові, які зараз в зоні АТО. Фрукти, солодощі та дитячі малюнки волонтери передали на передову. Вже завтра центральний міст стане жовто-блакитним. Перефарбують його вінницькі журналісти. Таку ідею подав наш колега Роман Ковальський. На ініціативу одразу відгукнулись медійники. Уже зібралась команда з 20 чоловік, знайшовся і спонсор. Ціна питання – 1000 гривень. Саме стільки коштувала фарба та антикорозійне покриття. До роботи візьмуться уже завтра о 16:00. Сподівається, погода не зіпсує намірів. Коли Рома дав цю інформацію на Фейсбуці, він попросив, щоб політики там і всі, хто хочуть там, да, зараз країна в нас переживає знову там якісь там такі процеси, да, що багато людей просто хочуть про себе сказати, да, то от таких людей прохання не турбувати, якби власне це і журналістська ініціатива. Піщане королівство на пляжі Хімік. Вже вдруге тут провели конкурс на кращу фігуру із піску. Запрошували всіх, у ідеях та формах скульптур нікого не обмежували. В результаті на пляжі виросли замки та десятки оригінальних фігур. А на завершенні піщані зодчі зробили величезний напис «Я люблю Вінницю». Із пляжу Хімік повернувся наш Вадим Потатуєв. Фантастичні замки, казкові герої, екзотичні тварини і все із піску. Цей фестиваль скульптур на пляжі Хімік влаштовують вдруге. Організатори говорять, порівняно з минулим роком учасників набагато більше. За звання кращого піщаного скульптора прийшло позмагатись кілька десятків людей. Лето, пляж, креатив, все ярко, все весело. Люди каждый день собираются здесь на пляже, мы просто решили их чем-то занять. И вот замки – это отличное, это как бы отличное развлечение, в котором могут поучаствовать и дети, и взрослые. Схожі роботи годі й шукати. Вінничани дивували глядачів оригінальністю ідей. У нас скульптури такі, як крокодил Гена, черепаха Тортіла і цвітик-сімицвітик, цвіточок. Всі такі якби казкові скульптури вирішили будувати те, що легше будували діти фактично. Ми їм допомагали і те, що ваші, ми збирали вже більше ракушки, старалися його більш прикрасити і зробити гарного вигляду. Боротьба за звання найкращого була запеклою. Чимало учасників до конкурсу підготувались заздалегідь. Тетяна за декілька днів намалювала ескіз майбутнього замку та зібрала необхідний декор. Морські камінці, якісь гарні, яркі аксесуари, які будуть якби привлікати увагу людей. Перше місце у пляжному змаганні виборола команда «Ближче до зими». Хлопці та дівчата збудували піщаний замок та оздобили його різнокольоровими камінцями. Хоча перемога стала суто символічною, з кавунами замість медалей з пляжу повернулись всі піщані скульптори. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Ось такі новини маємо на день сьогоднішній. Докладніше шукайте на сайті нашого телеканалу, який зараз на ваших екранах. Ну, звичайно, пам'ятайте, Віта, живий телеканал нашого міста щодня по будням о 19:00, говоримо лише про актуальне. Миру вам, вашим родинам. Ну і далі кілька слів про погоду. На день завтрашній синоптики обіцяють у місті та області мінливу хмарність. Вночі та вдень без опаді, а от ввечері можливий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря 17-19, вдень 22-27 вище нуля.